Вітаю, друзі! Ви дивитесь наш проект «Спостережний пост» вже в теплій студії, затишній і нарешті у повному складі. З вами Юлія Кирієнко і моя колега Наталя Нагорна. Сьогодні ми говоритимемо про дуже важливу і таку цікаву річ, як рекрутингові центри. Зараз Наталя представить наших гостей. Отже, Наталю. Сьогодні у нас в гостях люди, які займаються безпосередньо рекрутингом. Дмитро Дорошенко займається рекрутингом у 3-й штурмовій бригаді. Ми завжди говоримо, що це такі наші піонери рекрутингу, люди, які спробували, в яких відразу вийшло і вийшло гарно. Дуже цікаво буде послухати сьогодні про ваш досвід. І Петро Аврамович, людина, яка займається тим, щоб рекрути йшли також в сили територіальної оборони. Давайте почнемо з того, йдуть зараз чи не йдуть. Тобто іноді виходиш на вулицю, здається, що на війну зараз ніхто не йде. Чи все-таки йдуть? Йдуть і контрактники, і мобілізовані на співбесіди, підбирати собі посади в наших підрозділах. Стільки прям, скільки вам треба, йдуть? Важко сказати, скільки треба, але... закриваємо певні підрозділи, ми закриваємо їм посади, наприклад, батальйон матеріального забезпечення, ми майже закрили водіями, ремонтниками і подібними посадами. Це тилові посади? Можна сказати, не тільки тилові посади, тобто вони безпосередньо займаються евакуацією підбитої техніки чи зламаної техніки і ремонтують, і вони знаходяться там кілометрів 100-150, може, від лінії. Тобто у нас вони ремонтують прямо на місці, щоб не відправляти в іншу область, безпосередньо ремонтуються там. Якщо говорити про кількість, наприклад, тих, хто йшли у 22-му році і тих, хто йдуть зараз, наскільки зменшилась чи збільшилась кількість охочих? Зменшилось десь на відсотків 40, зменшилось, але зараз ті, що йдуть, вони вмотивовані, молоді і вони знають, куди йдуть. Тобто, кількість зменшилась, але якість нашого підрозділу, вона залишається на тому рівні, що, наприклад, і раніше була. Це що стосується контрактників. Молоді – це середній вік який? 23-24 роки. Тобто це безпосередньо контрактники, рекрути, вони прямо йдуть бути штурмовиками, вчитися. Це закінчили університет? Хотіли закінчити університет і тоді піти? Буває таке, що виповнилось 18 років, пішов, буває так, що... 20 закінчив університет, по-різному, і кожна людина – це свій один випадок. Тобто нема такого, щоб всіх врахувати по одному. Тобто кожна людина – це зовсім своя історія. Петре, ви наскільки зараз залежні? Сили територіальної оборони наскільки залежні від рекрутингу зараз? Рекрутинг – це елемент смарт-мобілізації. Так? Тобто це варіант, коли людині дається можливість обрати цікавий для нього напрямок служби і обрати підрозділ, в якому він буде, власне, проходити службу. Ми в силах територіальної оборони розгорнули мережу, так як наші підрозділи є за всією територією України, за територіальним принципом, в кожному районному центрі і в кожному обласному центрі. Є наші підрозділи, які формувались там. І в кожному нашому підрозділі ми створили рекрутингову групу, яка, власне, займається відбором, супроводом наших кандидатів до призову. Чим відрізняється від ТЦК? ТЦК, таке, знаєте, зараз треба боятися ТЦК. Я не кажу, що треба, але є така думка, що всі бояться. Що... У мене навпаки питання, навіщо рекрутингові центри, якщо давно існує ТЦК? Тут ми, скажімо так, даємо змогу кандидату спершу поспілкуватися або онлайн, або в неформальній обстановці, ще не переступивши фактично поріг армії. Тому що ТЦК – це фактично контрольно-пропускний пункт армії. Якщо ти туди вже заходиш, відповідно, там ти вже будеш в армії на тій чи іншій посаді. І люди, побоюючись невизначеності, в який підрозділ, до якого командира, в який напрямок служби, роботи, на яку посаду вони потраплять, вони остерігаються. В нашому варіанті люди можуть безпосередньо або на платформах дистанційного найму, або в контакті з нашими рекрутерами підібрати для себе оптимальну, цікаву посаду, яка буде відповідати набутим в цивільному житті компетенціям. І, власне, вже рекрутери супроводять процес призову або прийому за контрактом на цю посаду.
допоможуть пройти оці складні щабелі в РТЦК та проходження військово-лікарської комісії там же і потрапити на обрану посаду. Тому, власне, рекрутинг, він усуває цей острах першого контакту і подальшої невизначеності. Дає трохи часу на роздум, на вибір посади і підрозділу. І це добре. Третя штурмова. Ви як першопрохідці в історії з рекрутингом, все ж таки, зрозуміло, що ви намагалися в незалежності від існування ТЦК працювати, але тим не менше, от твоя думка, на що рекрути, якщо є дійсно ТЦК? ТЦК, воно має просто зібрати, відправити людей в навчальний центр. Вони не спілкуються з кандидатами, вони не пропонують їм підрозділи, вони не знають про наявність вакантних посад в підрозділах, і їх задача просто зібрати і відправити в навчальний центр. Ми, як рекрут-центр, ми, по-перше, даємо можливість поспілкуватися з рекрутером онлайн, потім офлайн, тобто прийти ногами, поспілкуватися з командиром, якщо, наприклад, людину вибрали на певну посаду, він ще спілкується з командиром, щоб командир розумів, хто до нього йде. Бо я, як рекрутер, не маю жодного права людині давати посаду, не поспілкувавшись з командиром. Це на рівні командира взводу, командира роти, командира батальйону. Бо потім ця людина прийде, вона не підійде командиру, або там дисконект, він скаже, а навіщо? Тобто, по-перше, людина розуміє, хто його командир буде в майбутньому після навчального центру, а командир, в свою чергу, розуміє, хто до нього прийде, як він виглядає і... Ну, що це за людина взагалі? І це деяких людей, вони навпаки, вони стоять спокійні, вони розуміють, до кого вони йдуть. Плюс ну, всі майже командири у нас відомі, вони з ними можуть поспілкуватися. Крім цього, у нас є пробний тиждень. Це тиждень, який нічого не, ну, не зобов'язує взагалі людину. Вона приходить на проби тиждень, тиждень буде, знаходиться у нас, навчається. І в кінці тижня ми даємо рекомендацію, що ти можеш бути корисний на цій посаді. Все. Що хочеш, то роби. Він каже, хорошо, або йде в наш підрозділ, або вже в подальшому вибирає. Тобто ми йому пояснюємо, що можеш вибирати. Тобі прийшла повістка, то, значить, ти можеш вибрати. У нас дуже багато в Україні підрозділів, і у них різна специфіка в роботі. ССО, ДШВ, морські сили, штурмові підрозділи, тилові підрозділи. Він може вибрати. Бо якщо, наприклад, це... Візьмемо звичайний приклад водій. Він працював водієм 10 років. Якщо його мобілізують, його відправлять в навчальний центр, дадуть сотий ВОЗ, піхота, в піхоту. А ця ж людина може бути корисною як водій, він може перевозити людей, вантажі, все що завгодно. І це от можна по кожній посаді знайти людину в цивільному, яка це займалася. Скажи, будь ласка, після пробного тижню багато людей, які, кого більше, тих, хто підписали, чи тих, хто не повернулися? Вони нічого не підписали. Ні, тобто, ми на увазі підписали контракт після пробного десь тижня. Десь відсотків 40. Тобто у нас є люди, які одразу сходять на рекрутинг, а є люди, які заходять на пробний тиждень, щоб зрозуміти, взагалі, чи, так би мовити, вивезе він в армії. От це ми даємо там фізичне навантаження, тактику, медицину, тобто, щоб він зрозумів, що його очікує, так би мовити, пробник на навчальний центр, пробник на військо, щоб він, ну, понятно, не вивезу, треба йти там, ну, тобто, шукати. І ми оце, кожна людина, водій, електрик, ну, тобто, військово-облікова спеціальність, дрончик, він кожен має пройти в Збройних силах навчання по піхоті, базова загальна військова підготовка. Тобто кожен водій, він проходить навчання по піхоті. Тобто якщо людина каже, я йду оператором безпілотних літальних комплексів, він все одно буде навчатися як піхота. Все одно треба копати окоп, тому що і на першому етапі, так, так. Вони все, мають вони... всі мати цей необхідний навик. Є пробний тиждень? Так, ми тут, бачите, як відповідаємо швидко на запити наших рекрутів. І, відповідно, в деяких наших підрозділах також організовано вже перший пробний тиждень. В Київській області є такий напрямок, 135-й батальйон проводить, власне, пробний тиждень для напрямку, власне, загальновійськового піхотного. А на території зараз Львівської області готується пробний тиждень операторів БПЛА. Але ж цей пробний тиждень, там по тобі не стріляють, в тебе немає загрози смерті, в тебе не летять снаряди, в тебе, скоріш за все, є набої для того, щоб тренуватися. В навчальному центрі Збройних сил України, куди вони всі потрапляють, або центр підготовки підрозділів, по ним також ніхто не стріляє. Це база, вона має бути. Тут не можна підготувати так от
максимально. Все залежить так само ще від підготовки людини, яка після цього центру вийде, в якому вона на центрі, хто навчає. Бо, наприклад, базова загальновійськова підготовка, вона місяць. Раніше вона до повномасштабки була 3 місяці. Скоротили до місяця. На жаль, не всього можна підготувати на дати. Це залежить від інструкторів. Тому ми, як бригада, на Десні є навчальний центр, який складається з інструкторів Азову, 3-ї штурмової, яка готує всіх повністю сухопутні війська, хто заходять. Ми готуємо їх 2 місяці. По стандартам, от, як кажуть, стандарти НАТО, тут стандарти НАТО якраз викладаються. Ця школа була ще в Азові, школа імені Євгена Коновальця, і от ми зараз це реалізуємо. І, скоріш за все, базова загальновійськова підготовка з часом може перейти на 2 місяці. Бо це важливо за місяць, і, на превеликий жаль, можна мало чого навчити. Хочу також додати, що ми також говорили про цю якраз підготовку з інструкторами, що те, що готується зараз місяць, це не означає, що людину, яка приїде зараз уже в бойовий підрозділ, її відправлять в окоп. Є ще інструктори у бойових підрозділах так, на лінії фронту, які допідготовлюють бійців, що важливо. Але от ви сказали, що коли ви відібрали кандидатів, ви рекрути у своїх підрозділах. Так само, як і ТЦК, ви відправляєте їх в навчальні центри, де всі докупи стікаються. Так. А як потім не загубити свого? Дуже цікава тема, тому що я знаю точно, що деяким підрозділам за свого треба буде боротися з іншими, які приїжджають, да, і намагаються рейдерським захопленням захопити цього кандидата, кажуть, о, красивий, здоровий, а давай ти краще підеш до нас, а не в 3-ю штурмову чи в ТРО. І тут відбувається колізія. Так, тут слід сказати, що є 2 основних види військової служби, які доступні так зараз для осіб відповідно призовного віку. Це військова служба і призов за мобілізацію під час дії особливого періоду, і це військова служба за контрактом. В випадку військової служби за контрактом військовослужбовець майбутній укладає в навчальному центрі власне контракт з командиром цієї військової частини. І він є більш захищеним від подальших переміщень. Тобто, якщо людина, яка прийшла до вас, одразу підписує контракт з ТРО, його вже Збройні Сили не зможуть в навчальному центрі собі віджати. Сили територіальної оборони є складовою окремим родом Збройних Сил України. Так, але у нас є наші навчальні центри, їх 2, і які дають нам змогу власне навчати особовий склад для наших підрозділів. І в подальшому ми дійсно відслідковуємо, відповідно до отриманих рекомендаційних листів, шлях наших рекрутів, щоб вони потрапили саме на свої посади в обрані підрозділ. Цей контроль необхідний, і він у нас здійснюється нашими рекрутерами в наших підрозділах. Ми фактично ведемо наших рекрутів цим шляхом від кроку до кроку до посади в наших підрозділах. Простіше, у них у ТРО є свої навчальні центри, а ми підпорядкуємося сухопутним військам, тому на наших рекрутів, мобілізованих та контрактників, відправляють орієнтовно 8 навчальних центрів, де є по 4 батальйони або 5 полків. Ми робимо дуже просто, безпосередньо за відслідкуванням і спілкуванням в навчальних центрах, я відповідаю, я цим займаюся, з кожним рекрутом спілкуюся, з мобілізованим. Ми приїжджаємо на момент, коли їх привозять в навчальний центр, контролюємо, щоб відношення не забрали, щоб він пройшов всю комісію, записали дату його закінчення, сказали, ай-яй-яй, не вздумайте людину забрати. Тобто наш підрозділ займається от так. Тобто ми кожного нашого, там, від початку РТЦК до закінчення навчання, ми контролюємо от на всі там 2-3 місяці ми можемо контролювати цю людину. А бувало таке, що телефонують і кажуть, а Діма, спасай, тому що от зараз мене вже везуть там в підрозділ, да, Збройних Сил. Що було, робиться було, тоді? Було таке, що там не прийшов розподіл вчасно, і людина, яка мала йти до нас, її забрали, там посадили вже в автобус. Я в свою чергу телефоную, кажу, ай-яй-яй, знімайте з автобуса. Вони знімають автобуса. Точно знімають, чи все ж таки знімали, бували випадки? Були різні, дивіться, за весь час, як це займаюсь, дуже багато було різних випадків. Бувало таке, що з автобусу знімали, бувало таке, що прямо повертали людину назад, бо розуміло, що так не потрібно, робити не потрібно. Є багато підрозділів, наприклад, з якими ми спілкуємося, ми з ними
комунікуємо різні бригади сухопутних військ, які ми до іншому один одному допомагаємо. Там, а ти бачив, там розподіл прийшов на ваших? Так. Та питає, а ти де? В цьому навчальному центрі. Там є така людина, її не забрали? Ні, наша. Добре. Тобто ми намагаємося комунікувати, бо звісно, типу, круто набирати свій підрозділ, але потрібно ще іншим допомогти знайти. Бо, наприклад, в навчальному центрі буквально от сьогодні приходить козак, каже, я хочу там бути, не пам'ятаю, мінометником. І в мене на даний момент немає вакантної посади, я не знаю, кому, якому підрозділу набрати. Я підходжу до представника іншої бригади, кажу, мінометники треба, да, стою, вони з ними спілкуються. Я розумію, що його не обдурять, не дадуть йому спочатку піхота, потім мінометник. Ну, тобто, таке, вони видають відношення, і ми спілкуємося. Тобто, якщо працювати там, просто набирати, нагрібати людей, ну, це КПД з людьми, потрібно їм казати правду і розповідати, ким вони будуть і що подалі їх чекає після того, як вони потрапили в навчальний центр. А бувало таке, що навпаки, що от людина з вами вже ніби пішла в навчальний центр як від третьої штурмової, так, а потім зустріла кума і вирішила, перейду я, наприклад, в механізовану бригаду? Орієнтовно сьогодні. Сьогодні людину відібрали в одному рекрут-центрі, оформили в РТЦК, він приїхав, я його відмітив, що він приїхав, і потім підходить представник, каже, там людина ваша до нас підійшла, каже, що йшов в третю штурму, а йде до нас. Я підходжу до нього, кажу, друже, він каже, я хочу спробувати себе там в цьому підрозділі. Я з представником кажу, давай, у них просто це сила спеціальних операцій, і у них там свій відбір. Кажу, якщо він вам підійде, якщо він цього сам хоче, я ж не, ну, я міг би зробити як за вухо, давай, ти казав третю штурму, ми даємо вибір. Зрозуміло, що це дуже погано, бо в мене, умовно кажучи, на одну людину менше. Це дуже погано, але людина зробила свій вибір, і він піде туди, куди він захотів. Слід сказати, що от, треба розрізняти, власне, те, що я сказав, за контрактами за мобілізацію. У випадку призову на військову службу за мобілізацію, дійсно, це виконання військового обов'язку громадянином. І це варіант, власне, коли вже прийшла повістка, і ТЦК розподілив, і тоді вже людина і крокує, як визначає вище керівництво, так? Відповідно, в підрозділ, який найбільше потребує докомплектування, так? Тому ми своїм знайомим і рекрутам, з якими ми працюємо, рекомендуємо не очікувати, поки, умовно, він потрапить не за власною волею, так, до Збройних сил, а зробити свідомий вибір і крок вперед, так? Тобто обрати собі посаду і підрозділ, укласти контракт і бути захищеним від того, щоб потрапити в інший небажаний підрозділ за невластивою йому напрямком служби і так далі. Тобто тут є така вигода, власне, попереднього вибору, і це про рекрутинг, тобто про свідомий крок до вибору цікавої професії військової. Скажіть мені, а раніше контракт передбачав ще й термін, який триватиме ця служба? Так він зараз передбачає. А зараз передбачає, але якщо людина підпише контракт, наприклад, на... Можна... Є такий варіант підписання контракту до оголошення рішення про демобілізацію. Так. Він дійсно доступний під час дії воєнного стану. І він фактично на зараз мало чим відрізняється за терміном від мобілізації, власне. Так? Але от ті переваги він має, власне, вибору підрозділу і посади. А контракт на якийсь термін? Є. 3-5 років. Для осіб офіцерського складу це 5 років, для осіб рядового сержантського 3 роки, так. Але це не дає жодної гарантії, що через 3 роки людина зможе звільнитися. Дивіться, тут така ситуація. У нас, якщо так підрахувати, війна 3 роки, і людина, які вклали контракт на початку війни, фактично у них ще контракт не добув свого кінця. Тобто випадків, коли от контракт закінчився, ще, думаю, навряд чи існує за час повномасштабної війни. Тобто просто є інші бригади, раніше, да, тобто ті, хто ще раніше, там, да. Ну, а ті, хто підписали от під час повномасштабної, чесно, я таких людей ще поки що не знаю. То... Ну, за дійсним законодавством пролонгується контракт, навіть якщо він строковий, але діє воєнний стан, то контракти пролонгуються, власне, до оголошення рішення про демобілізацію. Я маю на увазі, що поки ми не бачимо якоїсь кінцевої дати війни, а я хочу, от, наприклад, для себе зрозуміти, чим для мене відрізнятиметься, окрім вибору підрозділу, по терміну служби, чим для мене відрізнятиметься контракт
до закінчення, до оголошення, контракт на певний термін і мобілізація. В чому різниця? Одна різниця точно є – грошова виплата за підписання першого контракту. У випадку підписання контракту на 3-5 років є грошова виплата саме за підписання першого контракту. Яка? За в розмірі тарифного розряду повна зарплата. Тобто ви відбули в навчальному центрі, ви приходите в підрозділ, подаєте рапорт на кадровика свого підрозділу, взводу, він подає на бригаду, бригада в казначейство, і вам там через місяць проходить ця грошова, так би мовити, підйомні. У випадку підписання контракту до кінця цієї виплати немає. От, ну і також зараз розглядаються варіанти збільшення цих соціального пакету, тобто для військовослужбовців за контрактом буде збільшена виплата до 200 тисяч, перша виплата. Також буде розглядається варіант оплати половини вартості першого внеску для придбання житла для сім'ї військовослужбовця, так, і також певна сума для придбання автомобіля. Тобто держава, бачите, тут вкладає і мотиваційні чинники для цих громадян, але, власне, вкладає також і ресурси в його якісне навчання. Для військовослужбовців за контрактом доступні різні варіанти навчання для здобуття офіцерського звання і так далі. Але, власне, від громадянина є зобов'язання певний цей період проходити військову службу. На зараз дійсно немає великої різниці по терміну між мобілізацією і контрактом. Можливо, цей термін буде визначено, коли буде прийнятий наступний пакет змін до законів України про військову службу, яких, власне, протягом наступних півроку має бути погоджений законопроект, який врегулює питання терміну служби за мобілізацією. На зараз такого рішення немає, і військовослужбовці за мобілізацію продовжують свою службу, як і військовослужбовці за контрактом. Можливо, це одна з тих причин, чому не біжать досі до рекрутингових центрів чи ні? І взагалі у військ. Ні, просто немає у людей розуміння, що вони можуть наперед вибрати підрозділ і посаду. Вони не розуміють, що якщо їх мобілізують, тобто от примусову мобілізацію, як інколи РТЦК роблять, у них варіант, крім піхоти, ну, не буде. Куди скажуть вище керівництво тому навчальному центру, туди їх і відправлять. Вибору, на жаль, не буде. Може там бути вибір, якщо людина там, наприклад, були такі випадки, залишає заявку, що він хоче служити у нас, ми з ним зізвонимося, кажемо, а ти де? Друже, він в такому-то навчальному центрі. Ми його подаємо і забираємо. Але там теж також дуже дивний випадок, мобілізували людину, якому 23 роки. Якби незаконно, але він мобілізований, закінчив навчання, вже у нас в бригаді. Пішов підрозділ, не в піхоту, бо подумав, потрапив. Ну, але ми так говоримо про піхоту, ніби туди геть ніхто не хоче, а саме вона найбільше потрібна на фронті. Ні, як людям пояснити, що в піхоті не всі гинуть, і в піхота – це найперша основа всіх військ, і піхота – це те, що дійсно треба, і це, мабуть, одні з найстійкіших бійців, тому що з огляду на те, скільки доводиться часу проводити на позиціях їм під час постійних обстрілів і атак, це дійсно такі рекси, як кажуть там деякі. Чому люди не хочуть йти в піхоту? Чому вони не хочуть, і як зробити так, щоб вони зрозуміли, що це абсолютно нормально бути піхотинцем? Ну, ми говорили про чотири основних фактори, які страшають людей. Так, власне, це боязнь загинути, це боязнь потрапити до командира, який не має відповідного фаху. Командир ідіот. Можливо. Це третій боязнь полону. І четверта – це загальна невизначеність, власне, в який підрозділ, в який напрямок військової служби він потрапить. Чотири основних таких чинники, що страшать населення цивільних, так? Але начебто рекрутинг прибирає тільки четвертий пункт, ні? Так, але для піхоти, власне, всі чотири пункти діють, і, можливо, через це максимальний острах, максимальне незнання, до кого він, в який підрозділ потрапить і так далі. Тому, власне, на посади піхотні в загальновійськові підрозділи немає такого великого потоку бажаючих. Але, власне, тут треба розрізняти, діє на зараз у нас в країні і мобілізація, яка укомплектовує в тому числі посади загальновійськових підрозділів, піхоти і так далі. Так? І діє у нас, власне, і рекрутинг, який дає змогу першого кроку від громадянина, але для нього є великим бонусом, власне, обрання підрозділу і посади.
цьому і є ключова відмінність, розумієте, між тим, що людина чекає, поки його умовно заберуть в армію, і він долучиться, скоріш за все, на загальновійськовий, до загальновійськового підрозділу на загальних підставах. Або він зробить самостійний перший крок, обере цей підрозділ і, власне, визначиться, де, з ким він буде служити. Зараз посади можна підібрати собі різними шляхами. Відповідно, відкриваються рекрутингові центри і структурні підрозділи, що за це відповідають, як в 3-й штурмовій, в силах територіальної оборони, в кожному підрозділі і в інших бригадах. Є сайти цих підрозділів, є відповідні сторінки на в різноманітних платформах. Укладено меморандум між Міністерством оборони та платформами пошуку роботи. Для нас це платформи дистанційного найму. Так? На зараз це 4 платформи. Це LobbyX, це Work.ua, це Робота.ua і OLX Робота. І працюють ці платформи? Так, вони дійсно працюють. Зайшовши на них, ви можете вибрати дуже великий перелік вакантних посад. Вибрати можуть чи вибирають? Вибирають, і багато є. Так, тобто після цієї ініціативи, і, до речі, платформи розміщують ці вакантні посади безкоштовно, це зручно для підрозділів. Вони описують там відповідний портрет кандидатів за кожною із посад, необхідні навички, досвід, освіту і так далі, що потрібно для роботи на цій посаді. І, власне, громадянин може обрати з великого спектру цих вакантних посад для себе місце найбільш оптимальне. Чи є гарантія того, що кандидат обрав бути собі там пілотом або водієм БМП, і його в один день не візьмуть і не відправлять в піхоту, тому що така ситуація на фронті? Дивіться, ми говоримо про, якщо про фахівців, власне, так, то тут залежить від спроможності навчальних підрозділів з надання, власне, цього фаху. Базова загальновійськова підготовка має бути у всіх. Але потім фахова підготовка, наприклад, на саперні спеціальності, на операторів БПЛА, на зв'язківців, інші відповідні фахові напрямки, вони визначаються військово-обліковою спеціальністю, яка записується в військовий квиток кожного військовослужбовця. В ідеальному світі, коли так, ти обіймаєш посаду, але коли ти на фронті і піхота сиплеться, і позиції сипляться, так інколи трапляється. І дефіцит, військовослужбовців, дефіцит людей в окопах, а вони там в першу чергу треба, так інколи трапляється, що підрозділ, наприклад, танкістів або тих, хто стріляє з градів, через те, що відсутність відповідних снарядів, так буває на цей момент, їх беруть і ставлять в окоп. Чи може бути гарантія, що запис у військовому квитку? Кожен командир відповідально береже своїх фахівців. І якщо людина має визначений фах оператора БПЛА або механіка-навідника або сапера, командир буде його берегти власне для виконання цих специфічних завдань. Тому, крім того, що командир береже цих фахівців вже, так? До того ж є розпорядчі документи вищого військового керівництва, які визначають, що цих фахівців необхідно в підрозділах використовувати власне за фахом. Тому танкіста навчити складніше, ніж такі піхотинці, випадки, мені здається. А з піхоти то набагато простіше. Бувають дуже рідко. І тому, власне, ми рекомендуємо пройти повний цикл навчання, базову загальновійськову підготовку і фахову, щоб у людини зафіксувався цей ВОЗ, зафіксувалась військово-облікова спеціальність в його військовому квитку. Для, знову ж таки, захисту від подальших переміщень на інші посади. Ну, і крім цього, у нас в підрозділі є навчально-штурмова рота, яка готує повністю всіх на випадок можливих таких випадків. Просто кожен водій має, там, наприклад, водій має бути піхотинцем. Підбили авто, ворог збоку, він має знати, що йому робити. Як швидко стріляти, да, вміти стріляти, кидати, кинути гранату, відлітити. Сам боєць зацікавлений в тому, щоб вміти бути піхотинцем. Має пройти медицину, навчитися цього, бо це дуже важливо. Бо тут може так статися, що кожен може в будь-який момент на фронті стати піхотою. Відвозив людей на позицію, підбили, мінометний обстріл, збоку ворог, прорив, люди мають бути. І це от кожна людина майже має пройти базову загальновійськову підготовку. Але що дуже важливо, вона має бути кваліфікована і гарна. Не так просто поїхали
30 набоїв дали, кинули гранату, обкатка танком, все. І в окоп. Все, ви готові, ви як піхота, тепер на фахову підготовку. Ні. Наші рекрути, от коли йдуть в навчальний центр, вони самовдосконалюються от в вільний час. Це ми їм пояснюємо, що є можливість медицину зробити, є можливість збільшити прості там, заняття якісь фізичні. Вони це роблять, вони самовдосконалюються. Навіть якщо це впівічник, водій чи кухар. Все це має бути. Це має бути вайбу колективі. Кожному підрозділі це має бути. Чую серед цивільних чоловіків, які ще думають про те, чи йти їм, чи не йти, оцей стереотип, що я отакий крепкий, я тут тренер, мене точно відправлять штурмовики або поставлять в окоп. Як ви думаєте, от ви як рекрути, як змусити людей зрозуміти, що це не страшно, як їм змусити як їх побороти свій страх, щоб вони все ж таки дійшли до ТЦК або до рекрутингових центрів? Ну, власне, для того є ми, представники рекрутингу. Що ви їм кажете? От яку прикладу? Ми їм гарантуємо наш супровід. І, власне, варіант вибору чому посади. Чому вони мусять вам вірити? По відгукам наших вже дійсних військовослужбовців, які пройшли відповідний шлях. Ми працюємо за рекрутингом вже близько півроку. І наших військовослужбовців за контрактом ми проводимо від видачі відповідного рекомендаційного листа і, власне, до розподілу в підрозділ. І навіть пізніше, після цього, продовжуємо з ними бути на зв'язку по вирішенню проблемних питань. Дмитре, що ви обіцяли в третій штурмовій? Що до вас ми бачили, от реально йшли люди, йшли добровольці. Що обіцяли? Так би мовити, нічого не обіцяємо. Це люди, які самі прийшли і самі хочуть бути. Тобто змусити людину переконати, якщо вона вагається, ну, 50% можливо, але це має пройти час, він має поспілкуватися. У нас в основному люди, і контрактники, вони приходять самі. Дівчата, хлопці, вони йдуть, у них основна мета – вбивати ворога ефективно, штурмувати і вбивати. Це їх мотивація, вона підпитана ідеологією, вони розуміють, скільки років росіяни, в різні часи намагалися наші українці як націю стерти. І вони розуміють, що якщо це вони не зроблять, в подальшому у нас чекає дуже, ну, буде все погано. І у нас бійці, всі, які приходять, я з ними спілкуюся, вони все це розуміють, вони приходять добровільно. Ну, якщо людина сумнівається, ну хай сумнівається, рано чи пізно до нього дійде. Але може бути так пізно, що вже прийшла повісточка і вже. У нас тут противага певна є. Наші кандидати, вони навпаки мало себе бачать в штурмових підрозділах. Так? Тобто вони скоріше бачать себе в підрозділах, де є їхні знайомі, друзі, які проходили і долучилися до сил територіальної оборони ще в 22-му році під час нашого початку героїчного спротиву. Слід зазначити, що сили територіальної оборони на 90% тоді були сформовані, власне, з добровольців, які друзі, прибули. Друзі, сусіді, однокласники. Так, фактично це коло знайомих, такого братерства, і ще шкільного, дворового і так далі. І на зараз, власне, коли людина хоче долучитися і бути корисною, але не бачить себе надто сильним фізично, надто підготовленим, то частіше за все він обирає за територіальним принципом підрозділи територіальної оборони. В наших навчальних центрах ми їх відповідно навчаємо, вони проходять курс базової загальновійськової підготовки і в подальшому розподіляються до підрозділів. Я так зрозуміла, вибачте, що хтось є рекрутингові центри до тих, хто хоче реальну війну, і рекрутингові центри для тих, кому важливо залишитися живим і цілим. Ще... Ну, хіба війна теж не обов'язково? Тут теж така ремарка. У нас не всі там прям тігри є. У нас є такі, що фізично десь не підтягують, тому наша задача як рекрут-центру його досконалити, підкачати фізично, морально, тобто знання дати, щоб він розумів. Тобто, щоб ми були впевнені, ну, от, що він все витащить. У нас інструктори займаються 24/7 без вихідних з цими рекрутами.
і вони по кожному можуть сказати. От ми спілкуємося, пам'ятаю, що він пам'ятає, в чому у нього були проблеми, як він прийшов, скільки у нього було там відтискань в початку, скільки в кінці, коли він куди поїхав. Тобто це, як так би мовити, друга сім'я відкривається. І у нас от нема такого прямо, щоб тігри, але ми навчаємо. Тобто під фізичну форму підтримуємо, збільшуємо її. Ну, тут. До речі, Дмитро, ви казали хлопці і дівчата. Так. А дівчата це скільки? Тому що в мене, наприклад, є друзі з добровольчого батальйону, вони відкрили рекрутинговий центр для того, щоб набирати людей. Я кажу, ну як перші враження? Вони кажуть, перше враження, прийшло стільки дівчат, і всі хотіли на штурмові штурмувати посадки, всі хотіли відразу бути операторкинями БПЛА. А у вас наскільки багато жінок приходить і наскільки багато з цих жінок хоче і потрапляє на бойові посади? Дивіться, до нас приходить багато дівчат, але у нас є правило. Тобто вони можуть навчатися, тренуватися, там певний термін бути рекрутами, але вони в навчальний центр потраплять тільки, коли у них буде відношення від підрозділу. Відношення може, тобто ми видаємо тільки, коли кандидатура погоджена тим чи іншим командиром. На штурмовика командир штурмової роти, взводу, батальйону погоджує, дає цю посаду, тобто не ми пишемо. Вона йде на навчання і потрапляє туди. Медики, тому подібне. Ми з кожною дівчиною спілкуємося, розуміємо її плюси. Тобто там медичне навчання, вона працювала медиком. Ми її можемо порадити на кейсовак, на стаб-пункт і кожному командиру. Командир приймає рішення, тоді вони потрапляють. Таких орієнтовно там 20% дівчат потрапляють. Загалом ми знаємо, що в Збройних силах більше 60 тисяч жінок. Так. І в силах територіальної оборони теж це велика складова жіноцтва бойового. Власне, дівчата дійсно часто обирають посади зараз за напрямком безпілотних систем. І слід відзначити, що в деяких екіпажах вони навіть ефективніші, ніж чоловіки. Вони мають значну усидчивість, уважність і можуть бути ефективними як в керуванні безпілотними системами, так, власне, і з аналітикою цих даних, які надходять з БПЛА. Також в силах територіальної оборони є окремі навіть підрозділи, які комплектовані переважно дівчатами. Є навіть мінометний підрозділ, який, власне, командиркою якого є жінка. Як ви вважаєте, якщо от є рекрутингові центри, їх стає все більше? Третя штурмова, перші, я знаю, що там у механізованих бригад відкриваються, у Львові нещодавно, там у 24-го відкрилось. Ви півроку лише як працюєте, чи можливо тоді взагалі закрити ТЦК і лишити тільки рекрутингові центри? Дивіться, це буде дієво? ТЦК – необхідний орган військового управління, який здійснює облік військовозобов'язаних і здійснює так звану приписку, власне, молоді до цього обліку. Це необхідна складова, адже вона здійснює загальний облік всіх громадян, які можуть бути долучені до сил оборони. Також ТЦК виконує функцію, власне, як я казав, контрольно-пропускного пункту з визначення дійсного стану здоров'я, придатності громадян до військової служби, їх процедури призову або прийому на військову службу за контрактом. І також важливою складовою є соціальна складова підтримки демобілізованих та колишніх військовослужбовців і надання їм необхідних соціальних послуг. Так? Тому РТЦК є необхідною складовою. Проте, дійсно, перший контакт ми вважаємо, що краще громадянам здійснювати з представниками рекрутингових центрів окремих частин або окремих родів і видів Сил Збройних Сил України. А рекрутери з ТЦКшниками дружать чи конкурують? Переважно так, ми допомагаємо їм виконати їх задачу. Домовляємося про те, щоб наші рекрутери проходили необхідні процедури максимально френдлі і максимально встислі терміни. Але вони дійсно допомагають нам оформити кандидатів, здійснити їх призов або прийом за контрактом. Тобто вони їм, ваші рекрути їм зараховуються? Вони зараховуються безпосередньо їм. От ми приводимо в РТЦК людину, оформляєте на контракт, їм вони виконали план. Мобілізованих так само виконали план.
А от що стосовно, чи потрібні РТЦК, так, потрібно, це їхня безпосередня робота. Те, що ми займаємося рекрутингом, це ініціатива нашої бригади була. Тому що плани РТЦК не виконувало, і ми, нам прийшлося шукати самим собі людей і опрацьовувати тих, хто до нас прийшли. Якщо людей вони, таких, як ви хочете, а не тих, які я присилаю. Які, і вони, люди, які хочуть до нас, яких ми хочемо, а на тих, кого вони поприсилають. Бо може таке статися, що наш прийшов на той момент, його відправили в іншу бригаду, бо там у нього у представника РТЦК є знайомі. Або він там слушає. Таке можливо, ну дуже багато РТЦК. Рекрут-центр, наприклад, нашої бригади, не може перекрити повністю всі областя і всі РТЦК, районні, міські, обласні. Тому ми працюємо з РТЦК, РТЦК виконує задачі. Тобто ми знайшли людину, привели, оформили, відправили до нас. Де знайшли? От де знайшли? От де зараз вам треба шукати цих людей? Окрім тих, що, звісно, прийшли самі, які знайшли роботу на сайті, на платформі, але шукали роботу, знайшли варіанти армії. Звісно, люди, які намагалися уникнути примусового призову через ТЦК. Але де ж людей треба шукати? Де ви їх шукаєте? Приходять самі, дивіться, є такі випадки, коли люди, які приходять, хочуть служити за контрактом, йдуть в РТЦК без якихось, тобто вони не в жодному рекрут-центрі не були, не з ким не спілкувалися, приходять, каже, я хочу матюком. Каже, хочу це робити. Він каже, добре, набирає. Дмитро, доброго дня. Є людина, яка хоче там штурмувати. Добре, привозьте його в навчальний центр, ми з ним поспілкуємо. Він у себе фіксує. У випадку, якщо ця людина нам не підійде, наприклад, ми його помістимо в навчальному центрі, познайомимо з іншими підрозділами, і він піде до них служити, воювати. Тобто є такі випадки. Загалом, ми, знаєте, як є варіант запрошення громадян, власне, і є варіант деякого примусу або при необхідності, власне, виконання свого обов'язку до військової служби. Ми зараз всі знаходимося в стані, в воєнному стані, так? Це визначено законодавством, і законодавство визначає необхідність долучення до сил оборони під час, власне, воєнного стану, так? І велику складову, також велику роль відіграє комунікативна складова, так? Тобто комунікації, власне, це і журналістські, власне, матеріали, це і матеріали окремих бригад, їх ефективної роботи, висвітлення і спілкування з військовослужбовцями, з командирами окремих підрозділів. І ця інформаційна складова, вона дозволяє, власне, залучати додаткову аудиторію, які вже обирають шлях і долучаються до сил оборони нашої держави. Давайте повернемось до закону про мобілізацію і про примус. От ви говорили про примус, да? Є закон про мобілізацію. Якось він мотивує більше йти? У вас був наплив після нього, там, чи перед ним? Чи відплив? Чи відплив? Ми спостерігали значну збільшення активності, власне, напередодні прийняття змін до законодавства. На зараз ми бачимо повернення до попередніх показників за чисельністю звернень. Як думаєте, чого такий відкат? Ну, по-перше, законодавством визначено деякий період на, власне, уточнення особистих даних в РТЦК, який буде близько 60 діб. Власне, скоріш за все, населення і військовозобов'язані очікують, як буде розгортатися ситуація надалі. Тобто, вам це заважає, що буде через 60 діб? Ну, закон про мобілізацію, навпаки, тільки трошки. Вам допомагає? Нам допомагає. Люди розуміють, що повістка прийде, закон. Тобто, можливо, цей закон, це був останнім тригером, щоб все, точно йду. І вони звертаються, щоб обрати собі підрозділ. Тобто, багато людей почало напередодні інформацію про закон, після приходити, спілкуватися, вибирати вже підрозділ. Тобто, люди приходять і розуміють, що їх мобілізують і вибирають. Ми, якщо так само вони не підходять, ми їх направляємо в інші рекрут-центра і шукаємо їм підрозділи. Тобто тут дві складові. Власне, мотиваційна складова, яка дає додаткові бонуси, додатковий соціальний пакет і інші варіанти забезпечення. І також складова виконання військового обов'язку в військовий час.
Що б ви хотіли сказати своїм майбутнім рекрутам? Третя штурмова. Заходьте на сайт Третьої штурмової, слідкуйте за всіма вишколами, які ми проводимо, долучайтеся до тижня пробного, долучайтеся до школи. Школа дронів. У нас є школа дронів, яка навчає впівічників. Приходьте, займайтеся, вибирайте свій підрозділ, спілкуйтеся з командирами і долучайтеся до лав Третьої штурмової бригади. Для рекрутів ТРО, що б ви хотіли? Рекомендуємо також звертатися на наш сайт, на сторінки окремих наших бригад і батальйонів територіальної оборони, звернути увагу на проєкт «Крилатий ескадрон», який здійснює відбір на посади в підрозділи БПЛА Сил територіальної оборони. Можливо, звернутися на гарячу лінію 0800 505-163 для того, щоб дійсно обрати для себе найцікавішу військову спеціальність і для себе оптимальний підрозділ подальшої служби. Останнє питання. Чому армія – це робота мрії? Як ви думаєте? Важко відповісти. Ну, з бойовим братерством мало що порівняється. Побратимство. Побратимство, воно це друга сім'я. Створення колективів військових, дружніх, потужніх, з взаємним міцним плечем, з надійним другим номером, який прикриває тобі спину і може надати необхідну допомогу. Він дійсно мотивує наших військовослужбовців. І це дійсно великий бонус у військовій службі. Дякую дуже. Це був спостережний пост. Я Наталія Нагорна, моя колега Юлія Кирієнко. І сьогодні нашим гостями, за що ми їм дуже вдячні, були Дмитро Дорошенко, третя штурмова бригада, і Петро Авраміч. Сили територіальної оборони, люди, які займаються рекрутингом і які чекають тих людей, які готові стати на захист України для того, щоб перемогти ворога і все-таки побачити перемогу. Дякуємо, підписуйтесь на наш канал, не забувайте ставити дзвіночок, пишіть ваші гнівні або добрі коментарі, який підрозділ вже обрали саме ви. Побачимось вже зовсім скоро. Нагадую, що ви можете написати, на які теми вам було б цікаво поспілкуватися. Слава Україні! Героям слава! Героям слава!